готуємося до фестивалю відпочинку, води і сімейного дозвілля, ількові забави. І також цього року ми готуємося особливо старанно до фестивалю «Остання столиця», оскільки вся Україна відзначатиме 100-річчя від національно-визвольних змагань початку ХХ століття, то Кам'янець безпосередньо має до цього відношення по історії, тому на День Незалежності в нас фестиваль «Остання столиця». Далі естафету перехоплює молодіжний фестиваль, традиційний для нашого міста на початку вересня, в кінці серпня фестиваль «Республіка», після того в нас фестиваль «Октоберфест», далі в нас фестиваль знову «Повітряних куль», далі в нас фестиваль мистецьких родин «Родослав», а далі знову ціла декада заходів до різдвяно-новорічного циклу від Святого Миколая до Йордана. Напевно, такий якийсь особливий симбіоз, коли поєднується дуже багато ресурсів. По-перше, поєднався, на базі чого все це робиться, ресурс, який створений природою, створений людьми протягом віків, це та особливість, якою є Кам'янець, своїми пам'ятками, своєю природою. Це основа, це база, тому що вона притягує туристів на відпочинок, такий пізнавальний, історичний відпочинок. Але разом з тим Кам'янець приєднує і притягує до себе активних, творчих людей, які, власне, формують вже от фестивальний календар. Крім того, бізнес. Велика роль полягає у тому, що бізнес Кам'янця Подільського розуміє, що стояти на місці не можна і потрібно постійно рухатися, аби бути в тренді, аби відповідати тим запитам, які є в туристів. І оце поєднання активностей, поєднання бізнесу, поєднання того, що нам прийшло у спадок від наших попередніх поколінь і від природи, все це робить таким особливим наше місто.